Там приємно, що тут журналістів багато, але як з'ясував, ми думаємо, що хто нам скаже, буде нарада, не буде офіційно, щоб нам хтось сказав. Ви чули, що ваш наступник зробив? Ні. Хоче зробити. А хоче люди знатися? Ну, по-перше, після вас освятить кабінет. Це сама головна новина. Це вже чесно-чесно. Від духу. Що ви робили в кабінеті? Що ви такого робили, що там треба освячувати кабінет? Думу кирилівським пахне, так? Не знаю, нічого. Оце зря. Кажуть, що це я все раз. А по-друге, дзвонить журналістам і розказує, що нам писати і що нам не писати. А коли ми до нього прийшли особисто спитати, він не прийшов, тік. Так не можна. Вибачте, ви знаєте.